Контррозвідники Служби безпеки України затримали агента ФСБ Російської Федерації на Житомирщині. Ним виявився місцевий, який за завданням ворожої спецслужби збирав розвідувальні дані про військові частини регіону. Деталі у денному випуску новин розповіла речниця головного управління СБУ в Житомирській області Ірина Мартинюк. Справді, сьогодні контррозвідники СБУ спільно зі слідчими та спільно з працівниками обласної прокуратури затримали місцевого жителя бердичівлянина. У ході досудового розслідування кримінального провадження нами задокументовано, що фігурант на виконання завдання російських кураторів повинен був провести відеозйомку двох військових частин регіону, двох військових об'єктів, зібрати інформацію про керівний склад військових підрозділів, перш за все компрометуючого характеру, встановити місця проживання, місця мешкання сімей військовослужбовців та самих військовослужбовців. На виконання цього завдання зловмисник вже підготував території, схеми територій військових частин та місця розташування контрольно-пропускних пунктів. Всю зібрану інформацію він повинен був передати відпрацьованими електронними каналами. Сьогодні були проведені обшуки за місцем проживання фігуранта, вилучено засоби зв'язку із представниками ворожої спецслужби. Сам затриманий визнав факт співпраці із російською спецслужбою та наразі дає свідчення. Сьогодні слідчі управління вже повідомили йому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України, це державна зрада. Сьогодні у суді вирішуватиметься питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу.